Чи залишились якісь, бодай, у вас контакти з тими, хто залишився в Криму? Чи багато у них безвісти відсутніх у військових частинах? І які настрої взагалі в Криму? Тому що чуємо, що той використаний терорист Гіркін вже заявляє, що ой, зараз же ж ЗСУ підуть гатити по Криму. А з іншого боку, чуємо, що рашисти масово завозять сім'ї на окуповані там території Херсонщини і Запоріжжя. Щодо втрат, звичайно, кладовище неподалік від населеного пункту Перевальна, там нині дислокується одна з військових частин, то відомо 22-го армійського корпусу, батальйон тактичної групи, якого беруть активну участь в бойових діях на півдні нашої країни, зокрема на Херсонщині і на півдні Запорізької області. Кладовище там розростається, тобто втрати російська армія несе. А щодо настроїв, вони певною мірою серед кримчан є такими тривожними, адже від 30 червня цього року запускається механізм проведення мобілізації. Відповідний наказ видав «Гуляйте Криму» Сергій Аксьонов. Тобто певний процес відбувається. Думаю, що зараз росіяни, в тому числі і за рахунок кримчан, будуть поповнювати бойові порядки тих підрозділів, які українські військовослужбовці добряче проряділи, де не вистачає банально особового складу. Тож та сама динаміка, пов'язана з мобілізаційними заходами, яка нині так жваво проводиться на територіях самопроголошених ЛДНР, всі ці практики будуть адресовані і імплементовані на території автономії. Нині окуповані території Криму. Я би тільки поправив, не будуть мобілізовувати, а будуть пробувати мобілізовувати. Тому що ще, знаєте, треба ще згоду якусь отримати. Зараз люди почнуть ховатися, да і все. Нафіг нам ця війна, ця Росія і все. Крим – це Україна.